Двоє українських військових отримали поранення за минулу добу в зоні бойових дій на Донбасі. Ще двоє армійців потрапили в полон до російських найманців. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Складною продовжує залишатися ситуація на Маріупольському напрямку в Широкіному, де по позиціям українських військових російські бойовики випустили за добу близько 100 мін та 20 артилерійських снарядів. Крім того, тричі бойовики вели вогонь з танків та бронетехніки, обстріли позицій. Сила ТО також відбулися в Опитному, Талаківці, Мар'їнці та Новотроїцькому. На Донецькому напрямку неспокійною залишається ситуація в районі Світлодарської Дуги. Левова частка обстрілів з боку противника прийшлася на район Світлодарської Дуги, де ворог активно застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. Після 9-ї вечора бандформування розпочали обстрілювати тамтешні українські позиції вже з мінометів. І припинили вогонь лише через півтори години. На Донеччині відновили підірваний проросійськими бойовиками міст. Зруйнували його в 2014-му. Україна розпочала відбудовувати його у вересні цього року. Новий міст на 4 метри довший збільшилася і його вантажопідйомність. Глава Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жибрівський повідомив: з бюджету витратили понад півмільйона доларів. У області відновлюють ще два мости, знищені проросійськими найманцями. Планують встигнути до нового року. На початку місяця. На Луганщині відкрили автомобільний переїзд через річку Сіверський Донець. Його теж підірвали терористи. Значну частину коштів на ремонт мосту, майже півтора мільйони євро, виділив Євросоюз. Цього року в Національній гвардії України створили відділ стратегічного планування, удосконалили зв'язок і картографічний захист. Про це заявив командувач Нацгвардією Юрій Алеров, підбиваючи підсумки 2016 року. За його словами, завдяки прозорим тендерам на закупівлю техніки і зв'язку вдалося заощадити 48 мільйонів гривень. Нацгвардія забезпечила квартирами 255 сімей офіцерів і солдатів. За словами секретаря ради Нацгвардії, безпеки і оборони Олександра Турчинова у бюджеті на наступний рік закладено понад 200 мільйонів гривень на житло для нацгвардійців. Житло будується не тільки в Києві, Київській області, але і в Харкові, Хмельницькому, в Дніпрі, у Львові, в Одесі, багатьох інших регіонах, де розміщені підрозділи Національної гвардії. Сьогодні ми будемо разом святкувати з вами на Васелі. 58 родин національних гвардейців, ветеранів національної гвардії, які отримують ключі від нових квартир. Президент підписав закон про державний бюджет України на наступний рік минулого тижня. Документ ухвалила Верховна Рада. За словами Петра Порошенка, кошторис країни соціальний реформаторський, захищає українського виробника та працівника. Крім того, значно покращує інвестиційний клімат у державі. Водночас, глава держави наголосив, бюджет своєчасно та детально обговорили на засіданні Ради нацбезпеки та оборони, зокрема, в частині видатків на сектор безпеки, які складають 5 5,2% від валового внутрішнього продукту. Закон про державний бюджет на 2017 рік Верховна Рада ухвалила в ніч на 21 грудня. Ці видатки сконцентровані на фінансуванні збройних сил і спрямовані не тільки на Фіксацію грошового забезпечення, медичного забезпечення, речового і продовольчого забезпечення, ну і на фінансування державного оборонзамовлення. І думаю, що вперше ті нові зразки озброєння, які ми розробили за останні 2,5 роки, перейдуть із процесу випробування до безпосередньої постановки на озброєння, що значно посилює бойові можливості наших збройних сил. Після підписання президентом закону про державний бюджет України на 2017 рік уряд переходить до його виконання. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, кабінет міністрів провів за три з половиною місяці велику роботу. Зокрема, публічне обговорення проєкту кошторису спільно з експертами, комітетами та фракціями Верховної Ради, також на засіданнях Національної ради реформ. Прем'єр підкреслив ухвалені зміни до податкової системи спри. Ятимуть поліпшенню бізнес-клімату в країні це буде бюджетом розвитку, бюджетом зростання. Ми закладаємо економічне зростання для, для, для України і масштабні питання, пов'язані з як ви сказали, інфраструктурних проєктів, будівництва доріг. Нам вдалось знайти рішення по підвищенню мінімальної заробітної плати, забезпечення ліками українців для того, щоб ми, врешті-решт, виконали те, що маємо виконати, створити умови для того, щоб люди жили довше.